Отож, громадська організація «Навчай для України» за підтримки Міністерства освіти і науки України оголосили про прийняття заявок на участь у програмі лідерського розвитку для молоді. Заявки приймали до кінця другої хвилі набору, це 30 квітня, а також прийматимуть до кінця третьої, це 2 червня 2024 року. Одне із завдань програми – створити успішний досвід викладання у школі малого населеного пункту та допомогти у розвитку лідерської діяльності. Отож, про це і не тільки. Далі Ольга Казакова, менторка учасників програми лідерського розвитку для молоді громадської організації «Навчай для України». Пані Олю, доброго дня і слава Україні! Слава! Доброго дня! Отож, розпочинаємо з ідеї та мети програми лідерського розвитку для молоді. Ну, в першу чергу, наша організація «Навчай для України» дійсно працює над тим, аби кожна дитина в Україні могла реалізувати власний потенціал незалежно від місця народження чи проживання. І ми дійсно намагаємося залучити наймотивованіших випускників і молодих спеціалістів різних галузей. Так, важлива тут дійсно наявність вищої освіти, але в першу чергу це висококласні спеціалісти, які мотивовані до викладання в маленьких населених пунктах, і ми залучаємо їх до вчителювання десь на 2 роки, але зараз, звісно, є скорочений варіант програми на 1 рік, оскільки дійсно ситуація така, коли важко щось надовго планувати, і так можуть мінятися обставини життя. І, власне, намагаємося дійсно підтримати цих учасників, аби вони стали успішними рольовими моделями для учнів, відкривали нові перспективи в їх житті, так, через проєктну діяльність, позакласну діяльність, якісь ініціативи. Ну і, звісно, в ідеалі сприяли і розвитку громади. Власне, хто може стати учасником та вимоги, якщо можна більш детальніше про це? Так, на рахунок цей багато зараз дискусій вже є в мережі, тому що дійсно одна із основних наших вимог звучить так, що потрібно мати ступінь бакалавра або магістра будь-якої спеціальності, тобто не тільки педагогічної, так, станом на 1 вересня 2024 року. Тобто, щоб так все-таки вони могли вже викладати. І тут, звісно ж, так починаються дискусії про педагогічну освіту і, ну, наскільки потрібно, так, і так далі. Ми дійсно дбаємо дуже сильно за підготовку наших відібраних кандидатів і надаємо всю необхідну методичну підтримку, так, предметну, тому що дійсно, справді, людина, яка, наприклад, не опановувала це в педвузі, може менше трошки орієнтуватися в якихось речах. Але це все, звісно, ми докладаємо зусиль, так, аби підтримати учасників. Обов'язково це мати хороше знання якогось із тих предметів, які, власне, учасник буде викладати. І ми дійсно, є відбір в цьому випадку. Люди проходять тест наш, а потім, звісно, демонструються на випробувальних центрах, центрах оцінювання, де проводять урок з цього предмету. Так, ну, а потім ще є ще один етап відбору, пов'язаний з практикою реальною з учнями. І тоді вже ми точно бачимо, наскільки людина володіє предметом. І справді, дійсно, тут, ну, є доволі такий жорстокий відбір. Ну і, звісно ж, бути готовими переїхати. Бо без цього, без цієї готовності переїхати в маленький населений пункт, так, і жити там, в крайній мірі, мінімум рік, це такий собі виклик, челендж. Якщо більш детальніше, взагалі, які є етапи відбору, взагалі, проведення, і який етап зараз проходить програма? Ну, у нас ці набори, так, і етапи відбору, вони так циклічно трошки проходять, тому що є можливість дійсно подаватися, і вже деякі цикли відбору вже були пройдені. І схема всюди є однакова. Спочатку кандидати подають аплікаційну заяву, тобто це форма, яку можна заповнити на нашому сайті, зокрема, так, і там в тому числі проходять автоматизоване інтерв'ю. Для цього потрібно записати відеовідповіді на кілька запитань. Там зазвичай їх є 3. Далі, власне, саме інтерв'ю. Це 50-хвилинна онлайн-розмова, де ближче вже можна вживу познайомитися з учасником, так, позадавати питання, прояснити мотивацію і те, що було, власне, заявлено в аплікаційній формі та автоматизованому інтерв'ю. Ну, а далі, власне, предметне тестування.
теж так, перевірка знань все-таки з предмету, нам це важливо. І далі вже оцей центр оцінювання, де така оце онлайн-зустріч, яка містить практичні групові завдання. Ми дивимося, як учасники реагують, і як вони комунікують один з одним під час вирішення дійсно таких типових шкільних ситуацій, які виникають. Ми вже наперед їх цим готуємо. І, звісно ж, є пробний урок, на якому кандидат демонструє, як він з реальними учнями проводитиме урок. Так, ми запрошуємо теж туди учнів з наших шкіл-партнерів в тому числі. Ну і, власне, вже останній, найважливіший такий етап відбору – це цей самий літній інститут, який триває наразі зараз, здається, 5 тижнів. Оце я зараз, щоб точно сказати, так, де, власне, учасники, окрім якихось теоретичних і практичних для себе навичок, також отримують практику з учнями, так, і проводять дійсно такі реальні уроки з реальними учнями, так, з тими закладами, з якими в нас є домовленість про таку практику. Тобто, ну, це такий взаємно вигідно для і учнів, і для громади, так, де проходитиме літній інститут, і для, власне, нас, тому що там точно вже видно, хто з нами готовий, і люди вже, хто не мав педагогічного досвіду, вже точно можуть його набратися і сказати: «Та, я готовий чи готова далі цим займатися». Так? Ну і, власне, тоді вже ми в кінці літнього інституту вручаємо офер, вже пропозицію, що так, ми вас беремо, а люди кажуть: «Так, ми готові з вами продовжувати». І тоді вже так починається підготовка до того, аби вже переїжджати в громаду і, власне, облаштовуватися і налаштовуватись на новий навчальний рік. Ну, власне, тривалість проекту, ви сказали, що один рік. Чи вистачить цього часу, аби проявити оті лідерську діяльність свою? І, власне, рік, можливо, зараз йде мова, якщо буде успішно, про продовження? Так. В нас якраз цього року ми спробували таку схему, так, бо раніше це дійсно була програма на 2 роки розрахована, тому що, щоб були якісь сталі зміни, так, а не просто вау-ефект і все, і далі там якось воно затерлося, забулося, та, то дійсно ми намагалися на 2 роки. Так, але, ну, будемо об'єктивні, зараз ті часи, де важко якось точно сказати на 2 роки, ось все, я визначив своє життя. Багато є невизначеностей. І тому ми зробили цього року цей експеримент 1+1, як ми його називаємо, ну, що з можливістю продовжити. І насправді, навіть серед тих учасників, які зараз, ну, з різних своїх особистих причин не продовжують участь в проєкті, так, але навіть по їхній діяльності, можу багато тут кейсів поназивати, що це вже має вплив. Та? Наприклад, там школа в Старих Петрівцях, так, зробили наші учасниці, зробили подкаст. До речі, якщо ви ще не слухали, «Святі Петрівці» – подкаст на правах реклами. Ну, я так жартую про рекламу, але насправді дійсно це проєкт, який зробили учасниці. Вони не мають змоги з різних причин продовжувати далі, але так вже це має вплив на учнів, і вони залюбки залучаються до роботи над подкастом, вчаться, як це записувати. Так, для дітей є різні активності, як це може відбуватися. Вони вже отримали досвід того, як це робиться, і готові продовжувати далі. І дирекція так теж там дуже так включена в цей процес і теж готова підтримувати. Тобто це точно буде якийсь ефект, який буде мати вплив і далі, навіть якщо учасників не буде в школі. Так? І, ну, і таких прикладів я можу назвати багато. Знаю, що в нас обмежений час, якщо лишиться, то з задоволенням розповім. Тобто насправді, так, якщо є злагоджена робота, якщо дійсно учасники вивчили потреби громади, що саме буде актуально, цей проєкт, чи ця діяльність, чи цей досвід з учнями, так, ну, він нікуди не дінеться. Або ж буде проєкт, який жити, або діти, по крайній мірі, отримали так досвід взаємодії з інакшим стилем викладання чи вчителем. І це теж класно. Так, це не проходить безслідно. Які громади вже охоплено цією програмою, які будуть ще охоплюватися? Тобто, чи є вже якась дорожня карта? І, власне, за яким принципом обирали громади і будете обирати? Так, є різні підходи. Звісно, в якомусь сенсі ми можемо бути залежні, в тому числі, від донорів, так, тому що інколи в них можуть бути свої вимоги, наприклад, так, на що вони більше згодні дати підтримки фінансової, на що менше. Але, тим не менше, на даний момент, так, з 2017 року, у нас вже є 43 школи-партнери в 5 областях,
І от конкретно на цей рік ми робимо набір саме для викладання в громадах Київської та Одеської області. Минулого року це була тільки Київська область, і попередній рік когорта це було, ну і плюс продовжувалася співпраця з школами попередніх років. Це були в нас Дніпропетровська область, Львівська область, Івано-Франківська, ну власне Одеська і Київська. Так, але зараз основний фокус на цих двох областях: Одеська та саме так Київська область. І це поки що так, але звісно, в нас є в планах максимально бути долученими до всіх областей, які найбільше цього потребують. Проте, ну, потрібно пройти певні так процедури погодження цього всього і так узгодження. Ну, але, власне, учасниками даного проекту можуть бути кандидати з будь-якої області, тобто не тільки так, з цих двох. Головне, щоб вони самі кандидати, це там, де громади і школи, з якими ми зараз на цей навчальний рік будемо так працювати. А власне кандидати можуть подаватися звідусіль. До речі, у нас доволі багато є кандидатів з-за кордону, які бажають повернутися, молоді, яка бажає повернутися в Україну і справді долучатися до змін. Так, і навіть деякі з них дійсно переїжджають. Так, тут нам головне, щоб людина була готова справді приїхати в цю громаду в Київській чи Одеській області і там жити рік. Так, ну а якщо захоче продовжувати, то і два. Оце. А звідки головне, це українське, звісно, громадянство, так, наявність відповідної освіти, аби це була хоча б там бакалавр, магістр, так, і тоді людина може подаватися. І якщо дійсно вона проходить всі наші етапи випробовування, ми з радістю готові так залучити її до участі в програмі. Власне, щодо житла, чи будуть учасники забезпечені житлом, чи, можливо, іншими якимись найнеобхіднішими речами? Ну, власне, сама програма та не забезпечує учасників житлом, але ми дійсно домовляємося і просимо адміністрацію шкіл-партнерів, аби вони сприяли у пошуку житла, тому що, звісно ж, вони краще знають свою громаду, так, можливості громади, мають зв'язки певні, і просимо їх запропонувати учасникам декілька варіантів, аби вони могли вибрати. Якщо їх варіанти ці не влаштовують, то учасники, звісно, можуть відмовитися і знайти житло самостійно. Так, ну, але так само ця стипендія, яку ми теж учасникам виплачуємо, в тому числі і для того, аби покривати витрати на оренду житла, якщо такі будуть. Ну, є різні кейси, насправді, так, інколи учасникам щастить, і в громаді доволі такі відкриті є люди, які допомагають там за мінімальну оплату знайти житло. Так, ну, є різні кейси, звісно, і були проблеми, що майже неможливо було знайти житло, але якось там вдається спільними зусиллями, порадами, співпрацею з адміністрацією школи або іншими вчителями, які готові допомогти молоді, так вдається це власне організувати. Власне, чи можуть учасники поєднувати участь в даній програмі з іншою своєю діяльністю, можливо, навчанням, іншою роботою? Так, от з навчанням це так, але звісно ж тут важливо враховувати і погоджувати це все з програмою, тому що ну, з одного боку, ми тільки раді, якщо учасники десь здобувають так освіту і розвиваються, це класно, ми готові підтримати, особливо якщо це ну прямо стосується освітньої сфери, так, ми в цьому зацікавлені. Але якщо говорити про іншу діяльність, наприклад, так, то тут ну, таке питання навантаження і якості роботи, власне, в програмі. Тому що якщо людина має іншу зайнятість, але при цьому ну, причиною того, чому вона не виконує чи не робить якусь позакласну діяльність з дітьми, так, чи проектну діяльність, а аргументом є те, що ну, ось у мене нема часу, я працюю на іншій роботі, тоді це не наш варіант, так, і такого бути не може. У нас також є прописано навіть умовами участі в програмі, що ні в якому разі учасник не має за гроші викладати в цій громаді. Тобто, ну там ніяких оце, ну там, наприклад, того ж самого репетиторства за гроші в цій громаді. За ну, справа кожного, так можна собі там онлайн учнів знайти тощо, якщо раптом дійсно там є така потреба учасника, або там для саморозвитку, або там додаткові кошти, так, але ми не підтримуємо абсолютно, аби це було саме в рамках громади. Якщо хочуть діти займатися, супер.
робимо гурток, так, гурток, і діти безкоштовно приходять і, наприклад, займаються там математикою, мовою, чим би вони хотіли. Тому що мета, власне, так, щоб в громаді з'явились ці нові можливості, незалежно в тому числі від соціального статусу учнів. Тому ми хочемо, щоб освіта для учнів в першу чергу в цьому місці була доступною. Чи багато учасників? Скільки вже зараз є охочих? Скільки було минулого року, до прикладу, і скільки в програмі може охопити учасників? Ну, насправді, в нас завжди ми ставимо таку цей високу планку, так, але ж ну, по-різному трапляються та, ці набори. Ну, і от наразі зараз у нас, я точно, ну щоб так, бо ще сьогодні обговорювали точно, скільки нових оферів було прийнято, але, по-моєму, точно вже є, здається, 15, чи там, ну, десь точно більше мало би бути, так, вже прийнятих, але це ще один цикл, ну, один із циклів відбору, так, зараз ще наступні центри оцінювання і відбори будуть, тому ця ситуація ще може ж змінитися в більшу сторону, очевидно, так, от, але зараз у нас вже в, ну, як так в сумі сказати, то вже близько 70 випускників програми, якщо я, так, правильно все пам'ятаю, то доволі вже багато. Власне, ви сказали так частково про літній інститут. Розкажіть про це і взагалі про інші преференції, які отримують учасники в програмі. Так, ну окрім, звісно, того, що є цей літній інститут, де є доволі інтенсивна підготовка. Ми, до речі, відбираємо матеріал той, який максимально відповідає в тому числі і науковим досягненням, наприклад, та ж сама нейродидактика, так, або основи викладання, які дійсно підтверджені за допомогою різноманітних досліджень, як ефективніше навчатися, так. Окрім цього, звісно ж, оскільки ми програма лідерського розвитку, тут є і лідерський компонент, та все, що пов'язано з тим, аби все-таки учасники проявлялися як лідери, і тут ми говоримо якраз не про таке більш поширене уявлення про лідерство, як типу «ідіть за мною, гей, я вам покажу, як правильно», а якраз про колективне лідерство. Тобто це ті навички лідера або проактивної, називаємо це ще таким словом, та людини, яка здатна організувати інших над якоюсь спільною метою, пробудувати грамотну комунікацію, аби спільно ми визначили, яка наша мета, наприклад, в більшості випадків мета вчителів в школі, аби все-таки діти їхньої громади отримали більш-менш якісну освіту і якось інтегрувалися чи в цю громаду, чи в своєму житті стали щасливішими. Ну, я так зараз узагальнюю, але ну, це моя ідеалістична картинка, так би теж хотілося, та, щоб було. І от, наприклад, якщо прояснити цю мету, допомогти прокомунікувати всім учасникам навчального процесу, в тому числі і з батьками, там, і з учнями, організувати простір для того, аби, наприклад, учні могли теж бути проактивними і якісь ініціативи свої робити. Оце вкладається так в лідерський оцей розвиток учасника і, власне, його якихось вмінь, аби це все робити. Так? Тобто це не про «гей, пішли за мною», а це «о, давайте, я готовий включитися активно в процес, аби ми всі разом досягли спільної мети і там допомогти цей процес змодерувати». Так? От це. І, звісно ж, менторська підтримка. Я менторка в цій програмі вже третій рік, четвертий йде, так, і вперше теж почула у 2017 році ще про програму, вже тоді була би готова долучатися, але були свої обставини, і, звісно ж, у кожного учасника-учасниці є індивідуальний ментор, менторка, які готові надати підтримку в тому, як впроваджується діяльність в школі. Це все, зазвичай, у нас люди, ментори, які працюють самі в школах, мають досвід відповідний. Так, і так само ну, підтримати і десь, можливо, там додати того, чого не вистачає. Ну, тому що люди, які зараз приходять, так, вони не мали цього досвіду, наприклад, роботи в школі. А я, ну, приміром, працювала в тому числі в маленьких населених пунктах. І мені, наприклад, якісь нюанси відомі. Тобто тут є системна підтримка, і за запитом учасника, і просто тому, що в нас є там розпланований певний такий графік, де ми дійсно зустрічаємося з учасниками. Також є методична підтримка, вона теж системно вбудована протягом місяця. Так, і різноманітні зустрічі з відомими освітянами для того, щоб справді розширити уявлення учасників про те, як ще може бути. Так, тобто, ну ми максимально наповнюємо програму, аби дійсно учасники
якщо вони хочуть залишатися в освіті або краще розуміти, як саме влаштована освітня сфера, щоб вони справді наситилися цьому і задовольнили свої інтереси, бо насправді учасники дуже різні, вони приходять з різними своїми якимись із одного боку очікуваннями і з якимись так такими баченнями свого розвитку в програмі. Ми це готові підтримувати, тому що, ну, власне, хотілося б, щоб кожен теж і собі отримав оцю програму так лідерського розвитку свої, в якійсь підсилив і розвинув в тому числі там здатності, здібності, компетентності. Тому так, тому ми ось, ну, це я маленьку частинку цього айсберга великого розказала, але це те, що формально є якби на поверхні, так, і є ще дійсно, ну, багато інших нюансів, про які вже приходьте на програму і дізнаєтеся. І пройдіть літній інститут і дізнаєтеся. А це влаштування учасників? Ну, власне, так, звісно ж, вони офіційно про це влаштовуються, і згідно, якби так, законодавства нинішнього, учасники можуть, навіть не маючи педагогічної освіти, теж власне бути прийнятими на роботу, так, в школу. От і також, окрім офіційної зарплати, яку вони будуть отримувати відповідно тарифного розряду, сітки і оцього всього, що, ну, власне, є, так. Вони будуть отримувати також стипендію, яка в нашій програмі передбачена. Так, і, звісно, сама офіційна зарплата, вона залежить від кількості годин викладання. Так. От, ну, а стипендія в нас є така фіксована для того, щоб підтримати учасників, бо все-таки так, поки що, сподіваємося, що це справді поки що, зарплата вчителів, вона така, не є дуже великим стимулом для молоді йти працювати, але тим не менше, все одно ми ж відбираємо учасників, які йдуть та не на кошти, а саме заради цінності та ідеї допомогти якось так цим учням і долучитися до того, аби справді наші майбутні вже дорослі громадяни, які будуть потім голосувати, робити тут справи якісь, так, щоб вони все-таки мали більше можливостей, горизонтів розвитку і бачили, як можуть в тому числі, це теж дуже, до речі, важливий фокус, тому що час від часу кидають цей камінець про це, ну, що типу ось потім вже ж розумні діти, вони ж що, вони ж виїдуть потім, так, підуть же ж вчитися кудись, покинуть громаду. Ні, ми дуже сильно намагаємося і проектами, і можливостями, і розмовами показувати, що насправді кожен посильний вклад свій зробити в розвиток громади, так, і покращити добробут. В тому числі і супер, є розумні дітки, які можуть там, вони можуть поїхати куди вчитися, але вони повернуться і побачать, що тут можна щось робити. І ми теж намагаємося це показувати через проекти, які впроваджують учасники саме в громадах. Чому це так важливо? Аби це було в громадах і бажано, аби воно там залишалося, розвивалося, так, і підтримувалося. Щоб учні так само бачили, що ось вони зробили, ось воно працює, ось якщо його підтримувати, супер, ми зробили собі класно, і не треба за цим їхати кудись там дуже далеко і та покидати, наприклад, рідні громади. Це теж дуже важливо. Чи досліджували, власне, стан системи освіти у громади перед тим, як запускати в черговий раз даний проект? І, власне, що має змінити на меті ця програма? Так, ну от з таких досліджень, які та нещодавно проводилися, це власне дослідження якості освіти ПІСА, так, за 2022 рік. І оце національне дослідження виявило, що розрив між освітою учнів сіл та великих міст ще збільшився. Раніше попередні дослідження показували, що там розрив був 2 роки. Зараз цей розрив, якщо так порівнювати бали, наприклад, з математики для категорії учнів 15 років, так, то вже розрив цей становить 92 бали. Тобто, ну, якщо так перерахувати, учень сільської місцевості відстає в знаннях на 4,5 років в порівнянні з однолітками з міста. Ну, і це якби дуже наглядно саме про себе говорить. Навіть не треба тут казати такі очевидні речі про те, що перепрошую, але 2 роки ковіду, перепрошую, але 2 роки вже йде вторгнення. І як не крути, так випадають уроки із-за тривог, випадають уроки із-за відключень світла, випадають уроки, тому що тільки перехід системи освіти шкільної з офлайну на онлайн теж відбувався в
маленьких населених пунктах специфічно. Ми знаємо про проблеми, які існують так з і інтернетом, і з'єднаннями, і технікою, яка підводить, ну і так далі. Тому це так очевидна проблема, і ми б дуже хотіли долучитися до того, аби все-таки, хоч бодай трошечки, такими невеличкими зусиллями, так, когорти, сподіваємося, що цього року десь 30, а можливо й 40 учасників ми наберемо, але все-таки хоч трошечки попливати на цю ситуацію. Пані Олю, і ще наостанок, як долучитися, власне, до програми, де реєструватися? Зареєструватися можна на нашому сайті, так, сайті «Навчай для України». Там є, власне, така кнопочка на заявку, так, ну і також зараз ми активно поширюємо в різноманітних каналах інформації, так, про приєднання, і теж там, якщо будете знаходити цю форму заповнення на реєстрацію, то теж так сміливо пробуйте, дивіться, читайте, можливо, вам справді захочеться приєднатися до змін і отримати теж таку колегіальну підтримку, розвиток, так, і такий певний дійсно челендж, бо прожити рік в селі – це теж інколи здається таким чимось дуже пригодницьким, але насправді може подарувати прекрасний досвід і так дати нові якісь навички. І все-таки відчути, що, і нам, мені здається, нам всім українцям зараз це важливо, відчувати, що навіть в цій ситуації, в якій ми зараз всі знаходимося, ми можемо на щось впливати. Так, це буде всього лише 100 учнів, але вони побачать щось нове, вони спробують щось нове, або там буде, там, це будуть колектив вчителів, з якими можна буде теж щось таке цікаве зробити, так, але це реальний вплив, який можна робити з конкретними людьми, і тому, ну, я особисто дуже резоную з цінністю програми і залишаюся до сих пір з нею. Тому подавайтеся, так, є на сайті, є на наших сторінках в соцмережах, будемо дуже раді. Ми дякуємо вам на цьому. Тож, Ольга Казакова, менторка учасників програми лідерського розвитку для молоді громадської організації «Навчай для України».